Світла пам'ять героям, які віддали життя за свою державу. Схиляємо голови перед тими, хто загинув, виконуючи свій обов'язок. Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання. В Ужгороді в день другої річниці повномасштабного російського вторгнення поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам. Десятки людей прийшли сюди, аби подякувати воїнам, які віддали своє життя заради мирного майбутнього цілісної України. Містяни разом помолилися за душі воїнів. Роки тому українці вперше почули звуки сирен тривоги, вибухи. Ворог підступно о 4-й ранку почав бездушно рушити міста України. Життя тисячів жителів змінилося назавжди. Мета в усіх нас дійсно одна – це перемога, це відбиття збройного, повномасштабного збройного нападу Росії на Україну. В цей день ми згадуємо події дворічної давнини. Для когось той день став шоковим, для когось був жах. Тисячі людей повернулися з-за кордону для того, щоб захищати свою батьківщину. Дехто зараз лежить тут, і надважливо пам'ятати про це, вшановувати їхню пам'ять при будь-якій можливості. Юрій Біляков, полковник Збройних сил України, нині вже ветеран. Він був одним із тих, хто захищав Україну у 2014 році і в перші дні повномасштабного вторгнення. Нині прийшов віддати шану героям нашого часу. Наш світ підступно, як під час Другої світової, в 4-й годині ранку, Київ бомбили, Гостомель бомбили. Розпочалася їхня ця навала. Але історія це підтверджує, і факти різні підтверджують, що українці є свободолюбивий народ. І принцип головний – нам чужого не треба, ми своє не віддамо. І ми сьогодні прийшли сюди віддати шану тим людям, хто з перших днів війни встав на захист. Пам'ять закарпатців, які загинули впродовж 10 років російсько-української війни, вшанували хвилиною мовчання. А на їх могилах небайдуші запалили лампадки. Нині боротьба за свободу і незалежність країни триває. Закарпатці вірять, Україну неодмінно чекає перемога.